Перебуваючи на Чорнобаївщині, Богдан Губський побував у Чехівці. Керівник спеціалізованого закладу Ніна Ємець ознайомила нардепа з умовами проживання своїх підопічних. Каже, держава виділяє на харчування одного інваліда лише близько 3 гривень на день. Тож, аби прогодувати більше 200 людей, що тут утримуються, заклад вимушений активно вести підсобне господарство. На 48 гектарах земель власного користування вирощують овочі та фрукти. Врожай з полів суттєво допомагає вижити. Щороку роблять понад 14 тисяч банок консервації. Ми б могли б цим би не займатися, питається в задачі, для чого нам це. Але якби ми цим не займалися, ми б не змогли прогодувати наших інвалідів, виконати норми харчування, які ми зобов'язані виконати, які ми маємо. Тому що коштів для того, щоб ми придбали все по нормах харчування, дуже не вистачає. Недостатній соціальний захист і у самих працівників закладу. Медики не отримують 25-відсоткову надбавку, а заробітна плата обслуговуючого персоналу господарчої служби просто мізер – 800 гривень. Дуже низькі заробітні плати у персоналу. Це дуже серйозна проблема, яку треба вирішувати і збільшувати заробітну плату. Якщо казати в цілому, то наше суспільство йде до гуманізму, ми йдемо до Європи, і тому якраз гуманізація суспільної думки має на меті соціальний захист з однієї сторони тих людей, які лікуються в таких інтернатах, а з другої сторони саме тих вихователів і лікарів, які працюють в таких інтернатах. Аналогічні проблеми і у спеціалізованих закладах Золотоніщини. Нардепу скаржилися на недостатній соціальний захист керівники Гельмязівського психоневрологічного інтернату та Золотоніського, що в Бакаївці. Тут, аби прогодувати та утримувати підопічних, також змушені вести підсобні господарства. А персонал так само працює за копійки. Зарплата дуже низька, матеріальна допомога не виплачується, премії не виплачуються. Людям не можна, немає чим віддячити за цю роботу, тільки словесно можна віддячити. Вивчав депутат і суто місцеві проблеми. В Бакаївці, приміром, розповіли депутату Богдану Губському і про проблему транспортну. Працівники закладу вимушені ходити на роботу пішки. Основна причина – з Антипівки, де проживає більшість персоналу інтернату, не їздить жоден автобус. Підсумовуючи результати поїздки, Богдан Губський зробив висновок – спеціалізовані заклади медичного типу потребують посиленого соціального захисту з боку держави. Сьогодні держава на цю соціальну сферу дуже мало звертає увагу. От приклад простий. На лікування кожного пацієнта в такому закладі виділяється 13, підкреслюється слово, 13 копійок в день. Тобто це менше 4 гривень в місяць. Внушіть, будь ласка, що можна вилікувати за 13 копійок в день, якщо їм потрібні спеціальні, в тому числі закордонні ліки? Вирішити проблеми спецзакладів депутат пообіцяв на законодавчому рівні. У Верховній Раді, каже, виступить з ініціативою переглянути систему оподаткування таких закладів, повернути надбавки до зарплатні медпрацівникам та збільшити фінансування на утримання підопічних. Юлія Доброскокова, Володимир Мельник, Віка новини.